Дорогі українці, і через 17 років після Помаранчевої революції, і через 8 років після початку Революції Гідності, ми впевнені, шанс, який ці події відкрили перед Україною, наше покоління не втратило. Ми відстояли свободу і незалежність. Ми серед небагатьох країн, які зберегли демократію в цій частині світу. І ми з вдячністю згадуємо, і схиляємо голови перед Небесною Сотнею і перед небесними тисячами героїв оборони України від російської агресії. Я не раз повторював, що свобода ніколи не дається раз і назавжди, вона важко здобувається і дуже легко втрачається. І щоб не загубити її, боротися за неї слід щодня, щомиті. 2,5 роки тому до влади в Україні прийшли люди, для яких гідність та європейський вибір не являли жодної цінності. Свого часу вони відверто глумилися над учасниками Революції Гідності. Пригадайте їхній номер про вовняний одяг і ебонітові палички Беркут. Той цинізм вони називали гумором. А потім, на вимогу Путіна, Беркутів відпустили до Росії просто з лави суду. Шанси юридично довести, хто був замовником розправи над Майданом, втрачені. І їх знищив Зеленський. В листопаді 2013 року першою на Майдан вийшла українська молодь, обурена рішенням влади зупинити євроінтеграцію України. Відновлення курсу на членство в Європейському Союзі стало однією з головних вимог Революції Гідності. І виконуючи цю волю, наша команда підписала угоду про асоціацію з Євросоюзом і потім виграла у Путіна майже 2-літню дипломатичну боротьбу за її ратифікацію. Переорієнтували українську економіку з російського ринку на ринок ЄС. Відкрили безвізові двері до Європи для десятків мільйонів українців. Безальтернативність стратегії на вступ до Євросоюзу та НАТО закріпили в Конституції. А що зроблено на цьому напрямку за останні 2,5 роки? Тішить хіба що те, що на рівні риторики влада не сміє заперечувати курс на євроатлантичну інтеграцію. Бла-бла-бла, з цим у них виходить добре. І не дарма таких, як вони, люди колись називали мастером розговорного жанру. Однак, якщо судити за конкретними справами та проектами, реальний рух України до Європи зупинено. І гірше того, у внутрішній політиці відбуваються процеси, які віддаляють нас від Європейського Союзу. Де боротьба з корупцією? Велике будівництво стало масштабним бізнес-проектом з особистого збагачення першої особи держави. Подібні проекти існували лише за часів Януковича. Іде знищення свободи слова. Під прикриттям нібито боротьби з олігархами влада хоче загарбати всі телеканали, щоб не лунало жодної критики. Щоб було як Лукашенко. І це далеко не все, що вони планують. Замість пропорційної системи з відкритими списками, якої вимагав Майдан і яку ми закріпили в Виборчий кодекс, Зеленському радять не просто повернути змішану систему, а повністю перейти на мажоритарку. Бо слуги впали настільки, що можуть розраховувати лише на адмінресурси скупку голосів, як це було на округах останнім часом. А ще вони хочуть голосувати по інтернету. І ця технологія стала одним із головних інструментів фальсифікації на вересневих виборах в Росії до Путінської Державної Думи. Парламентські вибори, які, згідно Конституції, чітко мають відбутися в останню неділю жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради, тобто в жовтні 23-го року, вони задумали перенести на рік, незважаючи на Конституцію, щоб провести їх пізніше президентських. І для цього всіма правдами і неправдами хочуть взяти під контроль Конституційний суд, щоб перекрутити основний закон на свою користь. Парламентсько-президентська республіка, яку повернули на вимогу Революції Гідності, стала вже фікцією. В руках Зеленського стільки влади, скільки не було в жодного з президентів України. Але йому і цього замало. Тому Банкова і вкинула в інформаційний простір тезу про президентську республіку. І я не здивуюся,
що якщо їм тільки вдасться протягнути до Конституційного суду слухняних суддів, вони спробують зробити з Конституцією те, що вчинив Янукович у 2010-му. Але річниця Революції Гідності ще раз нагадує, чим завершуються в Україні спроби будувати авторитаризм і диктатуру. Хто цього не зрозумів, хай спитає в того ж Януковича. Дорогі українці, як бачите, є приводи для тривоги, але немає місця для песимізму. Ми точно знаємо про певні плани влади, про якісь здогадуємося, а про інформовані, значить, озброєні. Європейська солідарність, громадянське суспільство, ветерани, волонтери, мільйони і мільйони українців достатньо сильні для того, щоб захистити свободу, демократію і європейський вибір. Це наша з вами спільна справа. Так само, як і оборона України від Путіна. Захист від російської агресії, від Кремля, який так і не змирився з європейським вибором України. Разом ми сила. І тому головні наші перемоги ще попереду. З Днем Гідності та Свободи. І слава Україні!